Вітаю вас, ви дивитесь програму «Місто» в студії. Для вас працює Ірина Зінченко. Сьогодні у випуску ми розкажемо про таке. Ти знову в армії. В Україні розпочалась третя хвиля часткової мобілізації. Всі послуги під одним дахом. Цьогоріч до муніципального центру послуг звернулося вже 15 тисяч городян. Зігріємо турботою ветерана разом. Дедалі більше підприємців долучаються до міської благодійної акції. Працювати легально. На Дніпропетровщині триває місячник добровільної легалізації трудових відносин. Боротьба з гепатитом. Сьогодні відбулася спільна нарада медиків та освітян з питань профілактики розповсюдження вірусу у дошкільних закладах. Дитячий майданчик своїми руками. Небайдужі криворіжці намагаються зробити світ дітей яскравішим. В Україні розпочалась третя хвиля часткової мобілізації. Відповідний закон підписав сьогодні президент України. Завершити мобілізацію мають за 45 діб. Сьогодні наші кореспонденти з'ясовували деталі в одному із військкоматів міста, розповідає Ігор Кононенко. Закон президента України про третій етап часткової мобілізації має створити додаткові умови для доукомплектування Збройних сил, Нацгвардії, СБУ, Державної прикордонної служби, Спеціальної служби транспорту та інших військових формувань країни, військовозобов'язаними та резервістами у відповідності з мобілізаційними планами. Для всіх них є певні вікові обмеження. Будуть призвані воєнобов'язаний запас, який знаходиться в запасі, возрастом від 19 до 60 років, це солдати, сержанти, старшини. Младші офіцери до 55 років, старші офіцери до 60 років і генерали до 65-літнього віку. Опять же, згідно новому закону о увеличенні сроків нахождення в запасі на воїнському учеті, це буде по желанню тих граждан, які хочуть встановити своє конституційне право стати на воєнському учеті і участвувати, наприклад, бути призваним для захисту своєї країни. Виклик військовозобов'язаного у військові комісаріати за місце мешкання відбувається наступним чином. Перше – це врученням повісток. Друге – раз об'явлен закон і об'явлена частична мобілізація, воєнобов'язаний вже фактично оповіщені про те, що відбувається мобілізація, і вони, у яких вклеєні мобілізаційні розпорядження в воєнні білети, обов'язані подивитися свій воєнний білет, прочитати, коли їм явиться в воєнний комісаріат по місту жительства і явиться в воєнний комісаріат, тобто ж без повістки. І якщо буде по телевіденню, в газетах і так далі, що ми зараз з вами і робимо, об'явлено про те, що проходить частична мобілізація, воєнно-об'язаний об'язаний явиться в воєнний комісаріат, навіть без повісток. Тим більше, якщо будуть оповіщені по телефону або іншим технічним средствам. Тобто громкоговорителі по вулицям, ну, в першу чергу, це телефон. Зараз співробітники військових комісаріатів працюють з картотеками і роблять контрольне оповіщення військовозобов'язаних з метою підтвердження їх місця проживання та роботи. Але і повістка – це не гарантія того, що чоловіка заберуть до лав Збройних сил України. Кандидат повинен відповідати всім критеріям відбору майбутнього солдата чи офіцера. В першу чергу – прохождення медкомісії. Во вторую чергу, звісно, оцінювання сімейного положення воєнобов'язаного, його морально-психологічного состояння і так далі, буде відбуватися в воєнних комісаріатах, і потім вже воєнобов'язаний буде назначатися в воїнські частини, а уж підправки – це взагалі діло то, яке буде вже прийнято рішення і непосередньо після всіх цих мероприятий. Ігор Василенко також заспокоює військовозобов'язаних призовників. Те, які мають свідчення приписки к призовному участку, і яким не сповнилось 25 років і вони ще не служили в армії, в цьому процесі не участвують. Відносно добровольців, то зараз у списку старшого військового комісара міста 100 чоловік. Це ті, хто не хоче служити за контрактом, але готові відправитися в зону АТО за покликанням серця. Але і вони, навіть коли одягнуть військову форму, повинні будуть спочатку пройти спеціальну підготовку. Судимих ми не призиваємо в армію. Естественно, психически больных, естественно, после прохождения медкомиссии, чтобы он был здоровый. Дальше. От трех детей и выше мы не призываем. Тех военнообязанных, на содержании которых находятся родственники и больше некому за ними ухаживать, мы не призываем. Это туда, естественно, такая категория, которая, например, одинокий отец, у него ребенок маленький находится, естественно, куда же он пойдет.
Вот, или родителей, или на содержании которых находится, и больше некому их содержать, родственников близких имеется в виду. Дальше, естественно, депутаты, само собой разумеется, они не призываются, и забронирование за народным хозяйством нашим предприятием, которое выполняет мобилизационные задания. У той же час у військкоматах продовжується набір на короткострокові та довгострокові терміни служби за контрактом. Короткострокові – на час проведення АТО, до його завершення. Довгострокові – на 3 роки. Для всіх контрактників передбачені пільги, як для учасників бойових дій та висока зарплатня, у залежності від спеціальності та роду військ. За усіма питаннями з приводу мобілізації військові радять звертатися телефонами 92 73 62, черговий Дзержинсько-Довгинцівського об'єднаного райвійськкомату та 92 98 40, приймальна старшого військового комісару у місті. У муніципальному центрі послуг відкривають все нові представництва різноманітних організацій та установ міста, аби створити всі умови для громадян, які звертаються за адміністративними послугами. А з початку року такі послуги надано 15 тисячам криворізців. Як кажуть фахівці муніципального центру послуг, наше місто попереду усіх. У Кривому Розі впроваджують пілотні проекти, які ще не стартували ніде. Завдяки роботі центру створюються прозорі умови для надання муніципальних адміністративних послуг. Працюють 34 спеціалісти різних служб. Усе під одним дахом. На прохання містян у центрі відкривають нові представництва. Буквально останні 2 місяці в центрі запрацювали декілька нових служб. Це підприємство «Теплоцентраль», це вікно з питань захисту прав споживачів і з питань захисту прав підприємців. Крім того, враховуючи розпорядження Кабінету міністрів України від 16 травня поточного року, для наших мешканців, для підприємців в центрі працюють такі служби, як реєстраційна служба Криворізького міського управління юстиції, як Криворізьке представництво Головного управління Державної міграційної служби України в Дніпропетровській області. Услышали це по телеканалу «Рудана», передавали, що в будь-який день неділі можна прийти і подати документи для виготовлення паспорта. Вже з початку року послугами центру скористалися понад 15 тисяч громадян. Кожен може проконсультуватися чи й замовити послуги телефоном, надіслати документи до служб центру через мережу інтернет чи поштою. Необхідні матеріали з повним переліком документів, зразками та бланками заяв розміщено на офіційному сайті виконкому міськради та сайті муніципального центру. Усі звернення громадян вносяться до єдиної електронної системи, яка дозволяє проконтролювати оформлення документів та пришвидшити здійснення необхідних процедур. Електронна система запобігає створенню корупційних схем. Завдяки електронній системі оцінки якості надання послуг ми можемо контролювати кожну процедуру, яка виконується в центрі нашими службами. На сьогоднішній день виконується більше 21% процедур раніше терміну. Послуги у муніципальному центрі надаються безкоштовно, окрім тих, які відповідно до чинного законодавства є платними. Звернутися до спеціалістів криворіжці можуть з 9 до 17 години, а у вівторок та четвер – до 20. Прийом державними реєстраторами реєстраційної служби Криворізького міського управління юстиції здійснюється понеділок, вівторок, середу і п'ятницю з 9 до 15 годин. Надаються такі послуги. Державна реєстрація обтяжень права на нерухоме майно, надання інформації з державного реєстру прав у формі інформаційної довідки і надання інформації з державного реєстру прав у формі витягу. В єдиному вікні управління Держземагентства надаються такі послуги. Це послуга видачі витягу з державного земельного кадастру, це послуга витягу з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, це довідка, надання довідки статистичної звітності, форма 6-д. Це послуга надання висновку по проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, послуга надання висновку по містобудівному розрахунку з техніко-економічними показниками та послуга надання висновку по технічній документації –
земельної ділянки щодо сервітуту. Для зручності мешканців нашого міста дуже зручно отримувати послуги як на майдані праці 1, це в управлінні, в самому головному управлінні Держземагентства Криворізького району Дніпропетровської області, та у єдиному вікні муніципального центру послуг. Проконсультуватися із адміністратором центру можна за телефоном 92 13 77. Мешканці східних областей приймаються позачергово. Вже понад два роки триває відстеження результативності регуляторного акту про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земель 5 населених пунктів, підпорядкованих Криворізькій міській раді. Учора в муніципальному центрі послуг знову публічно обговорювали це рішення міськради. Рішення міської ради про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель, підпорядкованих Криворізькій міській раді, діє півроку. З цього часу для визначення розміру плати за землю ним користуються мешканці 5 населених пунктів. Це селища Авангард, Гірницьке, Коломойцеве, Новоіванівка і Терновий Кут. Розробником рішення є управління земельних ресурсів. Даний проект рішення, який був прийнятий в грудні 2012 року, затвердив технічну документацію з грошової оцінки населених пунктів, які є адміністративно підпорядковані Криворізькій міській раді. Це надало можливість мешканцям міста здійснювати в повній мірі розпорядження своїм майном, а саме через цивільно-правові акти вирішити питання щодо міни, щодо купівлі-продажу, спадкування, дарування своїх об'єктів. З 1 липня по 1 серпня знову проводиться базове відстеження результативності означеного регуляторного документу. Мета прийняття рішення було, по-перше, це стимулювання ефективного використання землі на засадах ринкової економіки, визначення розмірів плати за землю для забезпечення економічного регулювання земельних відносин у місті, задоволення інтересів держави та територіальної громади, можливість направлення коштів для здійснення програм соціально-економічного розвитку нашого міста і збільшення фінансування соціальної сфери. Це рішення здебільшого має соціальний, а не економічний ефект. Оскільки на території вказаних 5 населених пунктів розміщено обмаль об'єктів малого бізнесу, з початку року міський бюджет отримав від платників цього податку усього близько 7 тисяч гривень. Оскільки за час базового відстеження результативності затвердженого рішення міськради жодних зауважень від громади не надходило, розробники вважають, що поставленої мети досягнуто. Проте до 1 серпня чекають на пропозиції та обґрунтовані зауваження. Оцінка земель є законодавчою нормою, яка кожні 5-7 років має оновлюватись. У рамках акції «Зігріємо турботою ветерана разом», яка проходить у Кривому Розі, учасникам бойових дій Великої Вітчизняної війни вручено новенькі мобільні телефони. Сучасні апарати були надані фронтовикам салонами мобільного зв'язку. Детальніше в сюжеті. Ось уже місяць, як успішно працює, ініційований підприємцями міста та підтриманий місцевою владою проєкт «Зігріємо турботою ветерана». В рамках проєкту учасники бойових дій Великої Вітчизняної війни мають можливість отримати від підприємств, учасників акції, різні види послуг – лікарські засоби, тонометри. А сьогодні ветеранам дарували мобільні телефони. Вже місяць продовжуються заходи, згідно з якими забезпечуються учасники бойових дій Великої Вітчизняної війни 1941-45 років обслуговуванням як торговельним, так і побутовим. Сьогодні продовжуються такі заходи, і наші учасники отримали від представників «Київстар», а також мережі магазинів «Ало», засоби мобільного зв'язку – це мобільні телефони, а також стартові пакети. Від такої уваги ветерани розчулились і на знак особливої вдячності за таку допомогу подарували спонсорам акції вірш. Коли він подвиг совершає, то не заботиться нічуть. Узнає хто, або не узнає о ньому самому коли-небудь. Мир подарен всій планеті. И светит солнышко над ней лишь потому, что есть на свете солдаты Родины моей. Месяц тому назад я парикмахерской была, подстригали меня бесплатно. Так что все хорошо. Благодарю за все вам, дети. Живите, и чтобы не было войны, и доживайте до наших век. Свою думку про цей проект висловив і голова міської ради ветеранів. Ми з великою шаною і повагою вклоняємось перед ними, вклоняємось перед тими, хто на своїх плечах виніс тягар воєнного лихоліття.
хто день за днем, крок за кроком відбудовував мирне життя. Міський голова Юрій Григорович Вілкул підтримав ініціативу галузевих рад підприємців стосовно впровадження проєкту «Зігріємо турботу ветерана». І акція ця розпочалася, вже вона йде, вона діє. І я хотів би сьогодні сказати, що велике спасибі їм за цю участь. Близько, верніше так, більше сотні підприємських структур залучені до цієї акції. Варто відзначити, що турбота про ветеранів є найважливішим державним завданням, яке з успіхом реалізовується на місцях. Зараз у Кривому Розі проживає 960 учасників бойових дій, і всі вони знаходяться під опікою місцевої влади. Полегшити життя мешканцям Донецької та Луганської областей знову вирішив Приватбанк. Нагадаємо, що раніше установа вже оголошувала кредитні канікули для клієнтів, які були мобілізовані до української армії та Національної гвардії. Які штрафні нарахування спишуть громадянам, що мешкають у зоні АТО, дивіться далі. Жителі Луганської та Донецької областей, які знаходяться в зоні АТО, будуть цим жителям автоматично списані всі штрафні санкції за користування кредитом. То есть обращаться этим жителям в отделение банка не нужно. То есть это произойдет все автоматом. Значит, ну и ранее Приватбанк объявил кредитные каникулы для клиентов, которые были мобилизованы в ряды украинской армии и Национальной гвардии. То есть в этой ситуации мы, кроме списанных штрафных санкций, также отменили начисление процентов за пользование кредитом. Специально для отслеживания ситуации на Востоке мы создали страницу «Восток Приватбанк UA», где можно отследить, какие отделения начали работать полноценно, какие терминалы, банкоматы восстановлены, то есть чтобы населению было более проще понимать, какая ситуация, как меняется ситуация у нас в этих областях. У Кривому Розі затримано чоловіка, який організував постачання та оптовий збут концентрату опію. Про це повідомляє відділ зв'язків з громадськістю Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Під час обшуку в гаражі криворіжця виявлено 1,5 літри наркотичного засобу. Його вистачило б на 15 тисяч доз. За підрахунками фахівців УБНОНу, наркоділок міг заробити на цьому 900 тисяч гривень. Під час обшуку у чоловіка також виявлено бойовий пістолет з набоями. Тож відповідати він буде і за незаконний збут наркотиків, і за таке ж незаконне поводження зі зброєю. Днями в Жовтневому районі сталася спроба самогубства. Чоловік намагався спалити себе живцем. Наразі всі подробиці з'ясовують правоохоронні органи. 21 июля в 14:30 дня на микрорайоне 5 Заречный Жовтневого района нашего города произошел шокирующий пожар, виновником которого стал 56-летний пенсионер. Мужчина пришел к бывшей своей сожительнице для того, чтобы возобновить взаимоотношения, на что женщина ответила категорическим отказом. Мужчина попытался свести счеты с жизнью путем самосожжения. Он облил себя керосином и поджег. Все это происходило на глазах у женщины, которая, к счастью, не растерялась. Она сбила его с ног, загасила пламя, но так как пламя уже перебросилось на предметы обихода кухни, ей пришлось вытянуть мужчину на лестничную площадку. К этому времени подоспели спасатели пожарно-спасательного подразделения, которые уже обгоревшего мужчину передали сотрудникам скорой медицинской помощи, после чего ликвидировали пожар на кухне общей площадью в 5 квадратных метров. Пострадавший мужчина был госпитализирован во вторую городскую больницу в ожоговое отделение с диагнозом ожоги второй степени всего тела и отравления продуктами горения. Хотим отметить, что такие случаи у нас редко бывают. Ну, возможно, влияет на людей вся психологическая атмосфера и в нашей стране. Возможно, иногда люди вместо того, чтобы обратиться к психологу, занимается вот таким кардинальным методом. Хотелось бы обратиться к людям, что если у вас есть какие-то серьезные проблемы, не постыдитесь обратиться все-таки к специалисту, который может вам квалифицированно оказать помощь, подсказать, как выйти из той или иной жизненной ситуации. Программа «Місто триває». Дивіться далі. Працювати легально. На Дніпропетровщині триває місячник добровільної легалізації трудових відносин. Боротьба з гепатитом. Сьогодні відбулася спільна нарада медиків та освітян з питань профілактики розповсюдження вірусу у дошкільних закладах. Дитячий майданчик своїми руками. Небайдужі криворіжці намагаються зробити світ дітей яскравішим.
На Дніпропетровщині проходить місячник добровільної легалізації трудових відносин. Не залишився осторонь Кривий Ріг. Працівники податкової служби спільно з іншими контролюючими органами методично проводять перевірки та роз'яснювальну роботу серед підприємців міста, намагаючись словом переконати роботодавців не порушувати закон. Несмотря на те, що є добросовісні роботодателі, все ж є такі, які намагаються отримати як можна більшу прибиль, уклоняючись від уплати налогів, и использует у граждан без надлежащего оформления трудовых соглашений. С целью предупреждения законодательства об оплате труда и легализации заработной платы на Днепропетровщине с 1 июля проводится месячник добровольной легализации трудовых отношений. И продлится он до 31 июля. По состоянию на сегодняшний день, согласно данным Центра занятости, у нас в июле уже легализовано порядка 127 людей. Также хочу добавить, что на сегодняшний день в Украине проходит операция «Урожай-2014», одной из целей которых также стоит выявление неоформленных наемных работников, легализация заработной платы, а также проверка полноты начисления уплаты в местные бюджеты единого налога и других местных налогов по плательщикам, которые действуют свою деятельность в сфере сельского хозяйства. В рамках операции «Урожай» разработан определенный алгоритм, согласно которого будут выявляться недобросовестные плательщики для их последующей отработки в рамках налогового кодекса. Поэтому обращаю внимание руководителей таких предприятий, а также людей, которые работают на этих предприятиях, об оформлении и узаконить свои трудовые договора. В завершение хочу обратиться к руководителям предприятий и предпринимателям, которые выплачивают заработную плату в конвертах или ниже минимальной. Вы обрекаете себя на предоставление многочисленных объяснений в прокуратуру, органов местного самоуправления, а также административной ответственности и уголовной ответственности. Ведь информация о нарушениях, которые выявляют налоговые органы в ходе проверок и по результатам анализа отчетности, передаются как в органы прокуратуры, так и в органы местного самоуправления. Питання профілактики та попередження вірусного гепатиту А у закладах дошкільної освіти розглянули сьогодні освітяни спільно з медиками-інфекціоністами та імунологами. Семінарна рада проходила в міському центрі здоров'я, розповідає Тетяна Васильєва. Розповсюдження вірусного гепатиту А в місті ще продовжується, тож і тривають різнопланові профілактичні заходи, покликані звести інфекцію на нівець. На сьогодні спеціалісти зареєстрували понад 160 випадків захворювання на жовтяницю, яка найбільше поширюється серед дитячого населення. Задля попередження захворюваності на вірусний гепатит А фахівці управління освіти і науки та охорони здоров'я спільно проводять наради, інструктажі з дотримання вимог санітарного законодавства та особистої гігієни. Зобов'язано керівників закладів, особливо дошкільних навчальних закладів, щодо посилення контролю за ранковим прийомом дітей до дошкільних навчальних закладів, з обов'язковим опитуванням батьків про стан здоров'я дітей та відсутність інфекційних хвороб у родинах. Проводяться профілактичні бесіди з учасниками навчально-виховного процесу, які мали контакт з хворими на вірусний гепатит А. Крім того, управлінням освіти, відділами та закладами освіти проводяться щотижневий моніторинг щодо здійснення відповідних заходів щодо попередження та розповсюдження вірусного гепатиту А. Це питання знаходиться на постійному контролі. На семінарі лікарі дали слухачам доступну інформацію про вірусний гепатит А, його симптоми, про лікування та профілактику. У освітян було чимало запитань стосовно умов, особливостей, імунізації та протипоказань. Епідеміологи міста вже визначили групи дітей, яким показано щеплення від жовтяниці за щільністю проживання та розповсюдженням інфекції. Щеплення буде безкоштовним і добровільним. Воно забезпечить людину імунітетом до цієї інфекції на 30-40 років. Управление здравоохранения закупило вакцину Хаврикс, Глаксоксмитлайн, это Бельгия, производитель. Закупили вакцину Хаврикс 720, есть Хаврикс 1440 и 720. 720 это детская вакцина, около, по-моему, 2000 доз. После первой прививки желательно проводить ревакцинацию, то есть повторную вводить, в интервал от 6 до 1,5 лет. Ну, допускается введение и в течение 5 лет после первой вакцинации. После введения первой дозы вакцины максимальный титр антител 100% в группах исследовавшихся пациентов достигал на
4 недели. А средний период инкубационного гепатита А – 4 недели. То есть до 4 недель, если человек даже инфицирован, мы в принципе имеем уже какой-то иммунитет. Мешканці східних областей України, де триває антитерористична операція, продовжують прибувати до нашого міста. І найперше їх зустрічають в Народному домі, де розміщено міський штаб з надання допомоги переміщеним особам. Окрім фахівців, які надають необхідні послуги та консультації, чекають переселенців і волонтери. Ще один новий проект фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива», спрямований на створення належних умов переселенцям з Луганської та Донецької областей, стартував у Кривому Розі. В центре Криворожском приема людей с Луганской и Донецкой области у нас будут работать представители фонда, волонтеры, которые будут встречать людей, которые приехали с Луганской и Донецкой области. Соответственно, будут им помогать зарегистрироваться и получать, здесь будет каждая семья, так называемый семейный пакет. До складу стартового сімейного набору входять необхідні кожній людині речі – миючі засоби, набір посуду, білизна. Фонд працює і над соціальним супроводом переселенців. В общежитии индустриального техникума сейчас находится 12 семей, 35 человек с Донецкой и с Луганской области. Очень много семей с маленькими детками. А фонд Олександра Юрійовича Вілкула «Українська перспектива» сегодня организовал поддержку этим семьям, потому что люди приехали практически без ничего, и однозначно надо было им обустроить быт, учитывая то, что еще и маленькие дети. Поэтому мы сейчас завезли большие семейные пакеты, продукты питания, электрические плитки и все, что самое необходимое для этих семей в ближайшее время. До Кривого Рогу прибуло понад 500 сімей з Донецької та Луганської областей. Тимчасовий притулок у місті гірників та металургів знайшли більше 1000 людей. Учора в комунальному дитячому таборі Корчагінець урочисто закрили другу оздоровчу зміну. А сьогодні батьки вже зустрічали своїх чад у місті. Як тим відпочивалося, дізнавалась Юлія Третько. У дитячій країні Корчагинець, що на мальовничому березі річки, закінчилася друга зміна. Діти, щасливі та засмаглі, повертаються додому. Друзі з літнього табору прощалися один з одним до наступного літа, наче найрідніші у світі люди. А в планах наступного року зустрітися у той самий час, у тому самому місці. Звичайно, ця зміна в нас була дуже хвилююча навіть сьогодні, тому що нас відпочивали діти Донецької області, Краматорська, Горлівки і міста Сніжного. І, звичайно, коли ми виїжджали вже, криворізькі діти і діти з Донеччини, ну, багато сліз було. Ну, звичайно, це сльози радості. Я там познайомився, і у мене було дуже багато друзів. Мені було ще всього подобалося, як я дружив з усіма. Мы первый раз Диму отправляли в лагерь, ему всего 7 лет. Мы очень переживали, потому что он такой маленький. Но оказалось все очень хорошо. Он быстро адаптировался. Каждый день по 2 раза звонил в день. Впечатления очень хорошие. Родители ездили к нему на каждой выходной. Очень понравилось питание. Очень понравился досуг. Каждый день какие-то конкурсы. Какие-то развлечения. Каждый день купались дети. Очень-очень понравилось. Мне в лагере очень понравилось. Там очень классно. Мне очень понравился костер. Наша последняя дискотека. Интересное было. Івана купала, мы запускали свои веночки. Ми другий раз відпочиваємо в лагері. Якщо сказати від імені батьків, то от віддаєш дитину як в рідні руки. Справді надійні, тому хочеться дуже подякувати керівництву, особливо в наш час, коли, знаєте, за дітей переживаєш і не хочеться нікуди відпускати. Я запам'ятала найбільше всі свята, які були, дискотеки всі, мероприятия різні. Як соніки всі, вечори. Ось я би на сьогодні королівська ніч. Всі обмальовували один одного, і коли проснулися, всім було смішно. Сашка звуть Владислав, отдихає в Корчагінці вже 2-ру зміну підряд, вже не перший рік. Ребенку дуже подобається і питання, і розвлечення, воспитателі, відношення к діткам хороше. Довольний, там і свіжий воздух. От ребенок у мене в тому році теж був 2 зміни, там, то
отлично. И получается, мы настолько отдохнули там и подышали свежим воздухом. И за год мы ни разу не болели. Как бы это тоже дает о себе. То есть не хуже, чем на море отдыхается. Радісні обличчя дітей – головний доказ, що відпочивали вони чудово. Тож усім юним корчагінцям вистачить приємних вражень для шкільного твору «Як минуло моє літо». А у самому таборі вже готові приймати третю зміну. Знову відпочиватимуть і криворізькі діти, і малеча зі Сходу. Ти мені б дуже хотілося б, щоб наші батьки, дивлячись на дітей, отак розумілися між собою, як наші діти. Тому що устами дитини говорить істина. Дитячих майданчиків, які криворіжці створюють своїми руками, дедалі більше у місті. Небайдужі жителі з ентузіазмом підходять до будівництва ігрових зон для дітей у дворах житлових будинків. Один з таких майданчиків на мікрорайоні Сонячний сьогодні бачили наші кореспонденти. Коли згадуєш дитинство, у пам'яті спливають спогади про забави на ігрових майданчиках. Колись це були небезпечні залізні гойдалки та драбини. Але, на щастя, сьогодні і матеріали інші, і промислове виробництво дитячих гірок та драбинок доволі розвинуте. В Кривому Розі за останні роки владою усіляко заохочується відкриття сучасних дитячих майданчиків. Але й люди все більше розуміють, що власними силами можна творити дивовижні речі і таким чином дарувати добро дітям та їхнім батькам. Подружжя Кучерів протягом 5 років самотужки створювало яскравий дитячий майданчик в одному із дворів мікрорайону Сонячний. Посмотрел, молодежи много, деток малих много, а некуда, як по нічим, як би сказати, ну, для детського такого розвитку заняться. Вот ми з супругою і вирішили, немножко почали з маленького, почали з колодця, поставили этот Лиса і Журавель сказки. Все ми по сказкам: Теремок, Красная шапочка. Ну, маленьку, як би то естраду зробили. І з цього почалось. Потім ігрушки, якщо так сказати, не було. Спочатку покупали ті ігрушки старі наші, совєтські. А потім всі бачать, що тут що там робиться для дітей, стали люди самі підносити. І так продовжується. В дальнейшем хочеться мені зробити, ну, не знаю, вийде, не. Я хочу запустити кухольний театр. Ну, немножко у нас був маленький такий конфузик, що, мов, під домом я зібрали багато дітей. Ну, все одно я от його запущу. У мене всі ці герої є. І Лиса, і Волки, дідушка, і бабушка, і Колобок. От там вже в нас сценка готова. І от такі плани. По суботам, воскресеньям в 11 часов ми запустимо кукольний театр. Озираючись довкола, одразу помічаєш, з яким натхненням та з якою турботою майструвався цей майданчик. Діти бавляться із задоволенням, адже тут все створено для їхніх розваг. Різноманітні іграшки герої улюблених казок та мультфільмів, мініатюрні фонтани, колодязі та великий квітник, запах з якого поширюється на все подвір'я. Разом з дітьми на цей майданчик приходить багато батьків помилуватись надбанням власного подвір'я. Вони кажуть, що для активного відпочинку дитини на свіжому повітрі кращого й не вигадаєш. Я хотела поблагодарить вот этих двоих людей, которые хозяева вот этой площадки детской, организовали своими руками, своими силами, без всякой помощи эту детскую площадку, замечательную. Люди все с удовольствием, с детками, с внуками, с правнуками, все идут сюда к нам на эту площадку, все радуются. И даже вокруг сейчас, даже в остальных домах, которые видят, что вот такая красота, можно такую красоту сделать, они делают тоже своими руками, цветы рассаживают. Мініатюрні теж площадочки дитячі роблять, украшають свої під'їзди, ухажують, цвіти насаджують. Взагалі, це супер, це неповторима красота, це труд людський, і ми йому благодарні. Це просто фантастика. І на цій позитивній ноті ми завершуємо наш випуск. Яким буде четвер у Кривому Розі, дізнаєтесь завтра у звичний час. А я прощаюся з вами і бажаю тільки добрих новин. До зустрічі!